Ніна Івана, дай накопала, папороч квітка, дай розквітала, полум'я в лозі гріло палало. Вниз за рікою поплив віночок, забрав до того серце дівоче, кого любила, кого кохала. Яскраве, сповнене традицій та оповите містичними легендами свято Івана Купала згуртувало мешканців Летичева та Старої Синяви на березі місцевих водойм. Як і годиться, відзначили його, дотримуючись стародавніх звичаїв, а їх на Купала чи не найбільше, адже у наших предків вважалося, що саме у цей день літнього сонцестояння природа має особливу силу і здатна обдаровувати найсміливіших щастям. Дуже гарне наше свято. Ми щороку приїжджаємо сюди, віддихаємо тут. Івана Купала – це традиційне свято. Народне свято. Народне свято. І вечором свято. Більше вечором свято. Вечором над річкою, щоб ці народні люди бачили. Щоб було дуже гарно для всіх людей тут. Подивіться, скільки людей зібралося. І ми теж біля них. Свято Івана Купала – це радість, це старовинне, язичське ще свято. Не то, що християнське, а язичське. Колись люди збиралися, дівчата особливо, плели вінки, пускали їх на річку і дивилися, яка їх доля буде. Якщо віночок прибивається до берега, значить вона остається на, ну, не замужеться на місці. Якщо пливе далі, значить її доля буде щаслива і гарна. Хлопці старалися дівчат цей момент скупати в річку, кинути. Таке веселе свято було. Дівка Марина перевезена на Івана. Дівка Марина перевезена на Купала. Тож ступив на землю бог літнього сонцевороту, буяння, покровитель шлюбу і кохання Купайло, і замерехтіло все навколо новими яскравими барвами, зазвучало новими мелодійними звуками, запахло різнотрав'ям. Поринути в атмосферу легенд летичівцям допомогли місцеві артисти. Саме їх силами та за підтримки народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря організували свято. Пісні, танці, плетіння вінків, збір чудодійних трав, стрибки через очищуючі багаття – те, без чого важко уявити Івана Купала, і ті звичаї, до яких, відчуваючи зв'язок поколінь і якусь особливу містику, тягнуться сучасні люди. Дозвольте вас привітати святом Івана Купала, побажати всім гарного настрою, щастя, здоров'я, добра, мирного неба. Низький уклін хлопцям на сході, які сьогодні в нас тримають оборону, щоб ворог не дійшов до наших осель. Хочеться подякувати щирі слова вдячності, вже вкотре підтримує нас народний депутат Верховної Ради Віктор Васильович Бондар. За його сприянням ми все так організували ще сьогодні свято. Купальське багаття наповнило теплом сердець мешканців Старої Синяви. Навіть дощик не завадив проведенню неймовірного дійства. Чимало людей завітало на захід, аби відчути колорит, поворожити на долю, загадати бажання. Ми щороку, у нас Івана Купала є традиційне свято. Ми от стараємося кожну щонеділю робити якесь свято, організовувати День молоді. Минулого тижня ми також до нас американці приїхали. На цьому тижні у нас Івана Купала. Івана Купала, у нас є, як ми робимо свято завжди День селища, і Івана Купала рахується традиційне свято нашої Старошинявщини, тому що завжди є спонсором, тобто спонсором, меценатом на меценатом є Віктор Васильович Бондар, і щороку вже на протязі 5 років він нам відділяє кошти на проведення цього свята. Безкоштовні батути, безкоштовне морозиво, дійство. Ми завжди це прекрасно родимо, і старосинявці завжди від куточка до куточки, від заходу до сходу, від півдня до півночі завжди їдуть і знають, що у нас сьогодні на Старосинявщині свята. Як і у Летичеві, свято у Старій Синяві вдалося завдяки підтримці народного депутата України Віктора Бондаря. Від імені народного депутата України Віктора Васильовича Бондаря від себе особисто привітати вас святом Івана Купала, побажати вам достатків, впевненості в завтрашньому дні, миру, злагоди, щастя,
в кожній оселі, в кожній родині. І у Летичеві, і у Старій Синяві до стародавніх дійств додали сучасних ноток. Під час заходів малеча мала можливість побавитись на батутах та надувній гірці, поласувати солодкою ватою і попкорном, а дорослі – почастуватися ароматним шашликом та юшкою. Усі разом брали участь у різноманітних конкурсах. Завершилися концертні програми динамічною дискотекою та запальними танцями, що тривали до пізної ночі. Дуже гарне свято, багато людей, цікавий захід. Свято в Старій Синяві дуже подобається, дуже гарно, багато збирається людей, приїжджають всі відпочивати у гості, до бабушок, до дідусів. Ми прийшли на це свято своєю родиною. Це племінниця чоловіка, племінник, внучка. Дуже гарне свято. Спасибі організаторам, людям, що зробили таке гарне свято для району, для людей. Бондару велике спасибі, Здебському велике спасибі. А саме головне цим діткам, що так гарно виступали, що ми всім-всім людям. Віктор Васильович традиційно підтримує проведення таких свят, адже переконаний, це чи не найкращий спосіб об'єднати громади, адже лише у спілкуванні, теплих, позитивних емоціях народжуються нові ідеї, проекти, бажання рухатися далі. У нас велике свято, і ми хочемо цей день, святковий день, згадати нашого депутата народного Віктора Бондара, за його допомогу подякувати йому, і надіємося, що він нам найдальше буде допомагати. Сьогодні сподіваємось на його допомогу. Ну і дякуємо за те, що він такий є в нас. Правда, ото правда, він нам допомагав, дійсно допомагав, і ми за нього голосували і будемо голосувати. Ой, піду я в ліски по горішки, нема мене до роботи, тільки на витрішки. Нема мене до роботи, тільки на витрішки. Горішки збирала, до хлопців моргала. Уха, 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 ха, я дівчина молода. Зачарувало старовинне українське Івана Купала і іноземців. І медалі лишується. Чарукайло, чарукайло. Я люблю Україну. З праздником, Україна. Звісно, ми перший раз на такому мероприятии, вообще недавно в Україні. Нам дуже нравится, дуже доброжелательный народ. Традиції дуже супер. Ми в восторге. Желаю вам больше таких праздників. Я желаю, щоб Україна була такой процвітаючий. Да, процвітаючий, хороший, щоб було ще більше праздників і щоб вони всі були такі, як сейчас. Вшанування стародавніх традицій допомагає нам пам'ятати, хто ми є, і та ниточка зв'язку з пращурами вселяє віру добробуту на рідній землі. Івана Купала – це навперед, насамперед молодість в серці. Тому що наші батьки молодими святкували це свято. Наші діди і бабусі святкували це свято. Ми святкуємо це свято, своїх діток беремо на це свято. Тобто молодість – це насамперед. Для нас свято Івана Купала – це збереження народних традицій, звичаїв, щоб ми передавали з покоління в покоління оте все найкраще, що було в українського народу. Найкраще, найвеселіше. І я вважаю, що найглибше з фольклорної точки зору це свято Івана Купала. І ми вже сьомий рік поспіль проводимо його саме так, масштабно. Якщо ви звернете, ну, тут зараз знаходиться майже вся Летичівська громада. Я вважаю, що сьогоднішнє свято вдалося. Я вважаю, що такі заходи обов'язково треба проводити для того, щоб наші люди знали, пам'ятали наші діти про наші народні традиції. І дуже приємно, що до підтримки от таких свят приєднується наша місцева влада, селищний голова, депутати не завжди підтримують такі заходи. Хочу ще сказати, користуючись нагодою, що сьогодні призи, у нас є стовп, з якого знімали подарунки, вилазили наші українські справжні козаки, які є сильними і на кращими у світі, доставали ці подарунки, які нам допоміг закупити народний депутат України Віктор Бондар. Це дуже добре, що депутати знають і пам'ятають такі свята і підтримують їх. Тож пливли за течією на Купала віночки. На щастя, на радість, на любов, на щасливу долю українців.